вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». Нещодавно Верховна Рада України внесла поправки до Митного кодексу, яким в 10 разів обмежила безмитне ввезення товарів через кордон. Тепер так званий човниковий бізнес у прикордонних районах може стати зовсім невигідним. Втім, закон може стосуватися і тих громадян, які і не планували заробляти на перевезеннях із-за кордону. Детальніше про митні нововведення – будемо обговорювати з Тарасом Маршалком, кандидатом економічних наук, доцентом кафедри податків та фіскальної політики Тернопільського національного економічного університету. Доброго вечора, пане Тарасе. Доброго вечора, Аня. Доброго вечора, краяни. Ну, перш за все, я би хотів привітати всіх з Різдвяними святами, побажати миру в нашій країні, побажати добробуту в ваших домівках і щастя в ваших родинах. Дякуємо за привітання. Власне, Новий рік приніс багато змін, законодавчих в тому числі. Давайте щодо митних нововведень ми послухаємо коментар начальника відділу організації митного контролю в Тернопільській області. Потім, власне, повернемося до розмови у студії. Президентом України було підписано Закон України, який прийнятий Верховною Радою номер 2245/8 від 07 грудня 2017 року. Даний законом було внесено зміни в податковий кодекс, відповідно до якого було змінено базу податкування за товари, які переміщаються через митний кордон, для громадян, які возяться громадянами через митний кордон України. Тобто раніше, якщо людина ввозить товари через митний кордон України у пунктах пропуску інших, ніж повітряні пункти пропуску для, через митний кордон України, то тоді було передбачено, що товари вартістю, сумарною вартістю до 500 євро і сумарною вагою до 50 кілограм не підлягали оподаткуванню митними платежами. Дана зміна в митний кодекс, також це було передбачено для громадян, які пересікали, були відсутні в Україні більше ніж 24 години. Якщо рідше ніж 24 години вони в'їжджали в Україну, були відсутні менше ніж 24 години, тоді ця дія не діяла. Оподатковувалася різниця між 500 євро і вартістю всіх товарів. Якщо згідно даного закону, що змінилося, там змінено норми оподаткування податком на додану вартість. Згідно цих змін, особа, якщо вона возить товари через пункти пропуску інші, ніж повітряні, і возить їх, була відсутня більше 24 годин, і не в'їжджає частіше, ніж 72 години, тоді вона може ввозити також товари до сумарної вартості до 500 євро, а також сумарною вагою до 50 кілограм. Якщо ж особа була відсутня менше ніж 24 години за межами митної території України, або в'їжджає в Україну частіше ніж раз за 72 години, тоді товари, які ввозяться нею на митну територію України, обкладаються з сумарна вартість, яких складає 50 тільки євро, і сумарна вага, яких складає 50 кілограм. Тобто зменшено. Якщо раніше, кажу, було 500 євро і 50 кілограм, то на сьогоднішній день, якщо ці виконуються вимоги, то податку на додану вартість обкладається від 50 євро і 50 кілограм. Вартість визначається, якщо це є громадяни, то тоді визначається відповідно до чеків і або рахунків, які є у людини на даний товар. Ну, ось, власне, повертаємося до розмови. Почули ми про 50 євро. 50 євро раз на 24 години. Давайте ще раз так роз'яснимо. Якщо я сьогодні вирішу поїхати за кордон, то я можу привезти товару лише на 50 євро. Так ми зрозуміли ці нововведення, це трактування? Ну, дещо, напевно. Я дякую за таке запитання. Ця тема є надзвичайно актуальною на сьогоднішній день. Звичайно, всіх вона на устах, всі про неї говорять. Як же бути, що робити? Якщо дивитися
191, 196 статті Податкового кодексу України, ми бачимо, що зміни торкнулися лише тих, хто часто переїжджає кордон. Тобто, якщо ми сьогодні поїдемо за кордон, і ми це робимо вперше за сьогоднішній день, і хочемо щось звідти привезти, ця зміна нас фактично не торкається. То ми можемо ввести товарів на суму 500 євро. Тобто, якщо ми вперше поїхали, так? І вагою не більше 50 кілограм. Але, якщо людина на протязі доби перетнула, ввезла товар, і вона протягом доби ще раз повертається і знову хоче ввести, то все, що вона буде перевозити більше, вартістю більше, ніж 50 євро, воно буде додатково оподатковуватися митними платежами. Митними платежами, давайте зазначимо, скільки це, що це за платіж? Це ПДВ? Перш за все, це є ПДВ, мито, і якщо це підакцизний товар, це акцизний податок також ще повинно сплачувати. Ну, і там ще є така одна норма цікава, яка стосується 72 годин щодо в'їзду на територію України. Тобто, умовно, сьогодні ви вирішили поїхати за кордон, скупилися там на 500 євро, так, митна вартість для фізичної особи – це є фактурна вартість, тобто це є певні якісь такі відмінності, але вони не стосуються. Тобто по чеку, який ви представляєте на кордоні, у вас визначена митну фактурну вартість розміром 500 євро. Ви перетинаєте кордон, і якщо ви хочете знову ж таки ввести такого товару на суму 500 євро, вам потрібно не ризикувати і перетинати кордон, щоб ви повернулися, в'їхали в країну ще раз не швидше, ніж за 72 години. Тобто 3 дні нам потрібно бути на території половиною доби, України, і доби, потім так. Знову ми можемо ввести на 500. В іншому випадку лише на 50. В іншому випадку лише на 50. Оце обмеження стосується, оце є такі основні нововведення, які запропоновані, які підписані президентом України, які вже є адаптовані в нову редакцію Податкового кодексу нашої країни. Ну, власне, напевно, найбільш болючим це нововведення буде для мешканців прикордонних областей. Ми попросили запитати мешканців Закарпаття, що вони думають з приводу цих нововведень. Наші колеги з Ужгорода підготували нам сюжет. Давайте подивимося. Ужгородка Галина за кордон їздить часто і щоразу привозить речі собі, родичам і сусідам. Раніше завжди вкладалася в 500 євро і бувала в країнах ЄС майже через день. Зараз нас обмежили. Мені це не дуже подобається, тому що треба тепер думати, як ти маєш це привезти. Хочеш взяти дитині там чи черевички, ти вже їх візьмеш там за 30, за 40 євро, наприклад. Або вдягати їх прямо на себе там, або якось, ну не знаю, як з цього будуть люди виходити, чесно. До цих пір ще не стикалася, будемо думати як. Вадим Семчера пояснив, якщо людина повернеться в Україну раніше, ніж за 24 години, на різницю між 50 і 500 євро нарахують податок на додану вартість – 20%. При ввезенні товару двічі на добу ПДВ накладають на його повну вартість, додадуть ввізне мито – ще 10% та обов'язок письмового декларування. Товари дорожчі за 500 євро оподатковуються за загальними правилами, як і раніше. Нормою 50 євро на добу вистачить не всім ужгородцям. Я рахую, що 50 євро недостатньо, адже у нас маленька дитина. Людина не може скупитися на 50 євро, на наші гроші мало. Ну, на 50 євро за кордон точно нічого не купиш. Хіба собі чуть-чуть поїстися, а речі якісь такі – ні. Можливо, в якихось дешевих магазинах, да. А так? Але не фірма. Не все, що возиться в Україну, класифікується як товар. Особисті речі, перелік яких затверджений Митним кодексом, не оподатковуються, але за законом повинні мати ознаки використання. Адвокат Ярослав Греца каже, коли річ має вигляд нової, можливі спори. В кожному конкретному випадку митник буде давати цьому питанню оцінку. На мою точку зору, ознакою нової речі має бути наявність відповідних бірок, беджиків. Якщо таких ознак немає, якщо бірки немає, що вона куплена нещодавно у магазині, то я думаю, що митним органам буде доволі складно доводити, що це нова річ, якщо особа, яка перетинає митний кордон, буде стверджувати про протилежне. Якщо вартість товару або його належність до особистих речей суперечлива, закон передбачає кілька варіантів. Власник може віддати його на зберігання митниці. Перші 10 днів безкоштовно, далі – оплатно. Також можна одразу повернути товар за кордон, задекларувати зі сплатою мита або ж оскаржувати. Особа, яка бажає
оскаржити дії митниці, вона може використати адміністративну процедуру або скористатися судовою процедурою, причому вона може зробити одразу звернення до суду. Дійсно, дуже рідко митниця змінює свої там рішення по процедурі адміністративного оскарження, хоча й такі випадки бувають. Тому не можна скористатися і адміністративним варіантом оскарження. Подібної судової практики за участю фізичних осіб поки немає, каже адвокат. Якщо аналізувати справи підприємств, то найлегший спосіб – сплатити мито, забрати товар, а потім повернути гроші собі через суд. Ось бачимо, що наші колеги із Закарпаття вдало підмітили, новий товар, так, те, що він новий, можна легко заперечити, якщо ми забираємо бірки з одягу, якщо ми викидаємо коробки. В принципі, можливо, тобто, якщо цих 50 євро, в принципі, для закарпатців ми бачимо болюче нововведення. Ну, як обійти? Так, я думаю, що це неправильне запитання. Не можна обговорювати, як обійти закон, але в цьому випадку є навіть прогалина невеличка. Ну, давайте, ми, напевно, дещо неправильно ставимо запитання. Я так розумію, що люди, які відповідали і ділилися своєю точкою зору на рахунок цих нововведень, вони дещо, можливо, ну, не розуміють, про що йде мова. Ну, насамперед, дивіться, про що ми говоримо? Ми проговоримо про ввезення особистих речей? Чи ми говоримо про ввезення, скажімо, там, в вигляді бізнесу, тобто так званого човникового бізнесу? Коли людина їде за кордон і закупляється, вона ж не їздить кожного дня, правда? Ми ж не їздимо кожного дня закуплятися, скажімо, там, якимись черевичками для дитини, щоб прозвучало, чи не їздимо закупляти там такі речі якоїсь певної необхідності. Тобто, що таке 50 євро на сьогоднішній день для українців? Скажімо, якщо це навіть норма 50 євро. Це є, ну, приблизно там 1500 гривень, навіть дещо більше, так, 1700 на сьогоднішній день. А продукти можна закупати? Однозначно. Тобто, кожного дня, якщо це прикордонна зона, 30-кілометрова зона, будь ласка, пересікайте кордон, закупляйтеся, якщо ви навіть ходите в магазин, скажімо, якщо це Закарпаття, чи в Румунію, чи в Угорщину, закупляйте собі, будь ласка, продукти і користуйтеся тими продуктами для особистого спожитку. Але коли ми говоримо таку ситуацію, що коли люди просто закупляли товар, або вони працювали човниками, перевантажуючи великий вантажний автомобіль, який прибув до кордону Румунії, чи Угорщини, чи Польщі, і переносили на собі весь цей товар в межах тих 500 євро, які були дозволені без обмежень пересікання кордону, тобто в межах тих 24 годин чи 72 годин, які поставлені зараз згідно законодавства, то тут же інше питання. Тобто простих громадян це, можливо, торкнеться. Так? Скажімо, звичайно, я погоджуюся з людьми, що якщо вони купляють якусь річ, вони не хочуть зразу цю бірочку відрізати. Вони не хочуть зразу відрізати якісь певні речі, які не дозволять їм в майбутньому обміняти цей товар. Так? Але щоб показати, що це моя особиста річ, і щоб вона не впливала на цю суму, ми мусимо... Якщо ми веземо два айфони, як їх можна провести? І що це ж більше, ніж 50 євро, набагато. Ми викинемо коробку, так, і ми... ніхто нам не доведе, що це новий товар. Звичайно, тому коли ми... Ніхто не зобов'язує, жодна норма закону не передбачає кількості мобільних телефонів для власного вжитку. Напевно, можливо, ви мене поправите цю ситуацію. Тобто, якщо я їду з двома мобільними телефонами, вони в мене відкриті, розпаковані, вони в мене в кишені, це мої особисті речі, я фактично можу їх провозити. Ну і, як зауважив експерт з попереднього відеоролику, що ніхто не доведе, жодна митниця, жоден суд не доведе, що це не моя особиста річ. Немає жодного чеку, немає товару нового. Так, нагадуємо, що це прямий ефір 25-25-97, номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання, якщо ви часто їздите за кордон, купуєте речі, телефонуйте та ставте свої запитання. Тут, власне, недопрацювання з цієї точки зору. Люди не знають, що перший раз це 500 євро, а вже наступного дня це 50 євро. І оце недоінформування. Так, напевно, можливо, таким через те, що, в принципі, такі зміни до митного законодавства дуже швидко прийняли. Тобто, якщо вони прийняли, і має бути певний термін, щонайменше півроку, тому що це ж тягне за собою і бюджетний кодекс, так? Тобто, це ж зміни до бюджету, тому що будуть інші надходження, треба планувати, щонайменше в липні він мав би вступити в дію. Чому так поспішили? Ну, погоджуєтеся, що так проголосували 7 грудня і з 1 січня вступив в дію? Абсолютно я з вами погоджуюся. Дійсно, є така нормативна, законодавством визначена норма, яка передбачає, що будь-які зміни в податкове чи митне законодавство повинні бути прийняті не пізніше, ніж за півроку до їх впровадження. Але, з іншої точки зору, якщо розглядати, це не є зміна
буквальному сенсі того слова податкового законодавства. Тобто тут не змінюються механізми оподаткування, тут не змінюються податкові ставки. Все залишається на рівні. І ви зрозумієте, що держава наша повинна адаптуватися до якихось певних цивілізованих європейських умов. Оподаткування, чи це внутрішнє оподаткування, чи це митне оподаткування. Хочемо ми чи не хочемо, ну не може бути такий хаотичний перехід товарів з одного кордону, чи з однієї країни в іншу країну. Ви подивіться, що творилося на кордонах західних. Я розумію, що зараз дуже багато народу скаже, що це є один із варіантів заробітку грошей. Люди, які не мають заробітку, і в них не виникали іншої можливості, окрім як займатися, скажімо, бути, виступати в ролі човника, переносити цей товар. Якщо ми роз'яснили, тому що я не хочу, щоб ми були голослівними, адже навіть керівник відділу Державної фіскальної служби Львівській області, пан Ігор Долинський, прокоментував ситуацію, каже, що, власне, цитую, приїжджає з польської сторони фура, до неї під'їжджають човники, це так звані підприємці, так, люди, які заробляють на цих раніше безмитних перевезеннях, ділять товар на дозволені законом партії, перевозять сюди, тут нагромаджують на складах і потім продають, наприклад, через інтернет. Тобто це він назвав так звану схему, як працюють оці човники, як ми їх називаємо. Тепер, в принципі, благі наміри законодавства, власне, мають намір припинити цей бізнес взагалі. Так, в основному, основна мета впровадження таких норм і змін в податкове законодавство України і в митне законодавство нашої держави, це якраз було унеможливлення використання човників під час перевезення чи імпортування товару із-за кордону на територію нашої держави. Тому що це є шалені втрати коштів надходжень до державного бюджету. Ну, і, власне, порушення принципів конкуренції, правильно? Так, що вони можуть здешевити тоді товар. А як же ж так? Ми мали неодноразово претензії зі сторони великих світових торгових марок. Ми мали претензії зі сторони великих ритейлерів, продавців на ринку нашої держави, що чому ми, возячи білий товар на території нашої держави, проходячи всі митні процедури, розмитнюючи його за повними ставками митних платежів, повинні бути в гіршому становищі, ніж ті люди, які, використовуючи не зовсім легальні схеми перевезення і імпортування товару на територію нашої країни, повинні користуватися пільгами. Пільга в цьому випадку є надзвичайно високою. Це 20% ПДВ, так? Це тільки 20% ПДВ. Плюс ми не враховуємо ще мито. Це виходить близько 32%. Це вже є плюс до ціни товару. Тобто тому за цю всю фуру, так, що вони везуть товар, ще 32% вартості треба було додати, і тоді вже ми розуміємо, що витрати, ну, більш... Але я навіть ще більше скажу, що коли ввозить юридична особа на територію нашої держави, імпортує той чи інший товар, вона користується послугами так званих митних посередників. Тобто це можуть бути митні склади. В першу чергу це є митні брокери, які також беруть кошти за надані ними послуги. Тому вся ситуація така. Якщо дивитися зі сторони держави, я розумію, що це є надзвичайно великий плюс в таких змінах в податковому законодавстві, тому що вони унеможливлюють, хоча б зменшують ризик щодо несплати митних платежів при імпорті тих чи інших товарів. Якщо ми дивимося зі сторони громадян, звичайно, що я ще раз повторюся, що ті люди, які проживають на митній території нашої держави чи при кордонній зоні 30-кілометровій, це єдиний варіант, єдина можливість заробити собі хоча б якісь гроші для свого прожиття на майбутнє. Однак це порушує умови конкуренції в нашій державі щодо реалізації імпортованої продукції в нашу країну. Десь це така моя думка. Я думаю, що є люди, які однозначно з нею погодяться. Ну, але є багато тих, хто не погоджується. В принципі, цих людей, так званих підприємців, човників і контрабандистами не можна називати, бо вони діють в рамках чинного законодавства, так? Ну, і, власне, погодитися з тим, що вони роблять правильно, також ми не можемо. Але є багато людей, які кажуть, що законодавець прописав неправильні норми і, власне, скаржаться на них. В Львівщині донедавна протестували на митних пропусках, також в інших прикордонних областях. Ми маємо коментар зі Львова. Давайте послухаємо, що кажуть там ті, хто, власне, проживає поруч, біля кордону і кому найбільше боляче від цих нововведень.
Люди обурені новими змінами щодо перевезення через митний кордон супроводжуючого багажу та ручної поклажі. Вони не готові чекати 24 години за межами країни, щоб перевезти речі вартістю більше 50 євро. Поки що на митниці ведуть роз'яснювальні роботи, а потім тих, хто порушує правила, будуть притягувати до відповідальності. Якщо по зеленому коридору, то там не передбачається розмитнення, там протокол. А по червоному її може запропоновано, надається декларація, вона може записати в неї, вона може у разі відсутності сплати коштів, вона може їх здати на склад митниці або повернутися до Польщі, або їх розмитнити. Ми нічого не збираємося тут возити і не возимо. Ми просто не хочемо сидіти добу в Польщі. У нас тут немає таких якихось організаторів. Просто люди зібралися і вирішили якимось чином до себе привертати увагу. Активісти зголосилися написати загальну заяву звернення до президента України, Верховної Ради та обласної влади, де будуть вказані їхні вимоги. Подати документи планують до 16 січня. Вона планує зараз сформулювати свої звернення до вищих органів влади і якби вручити мені для того, щоб я передала своєму керівництву в області, а ті відповідно на рівень державний. Люди, які мають свої вимоги, вони їх можуть викласти і вони мають це зробити. І, звичайно, ми завжди надіємося, що те, що ми формулюємо, те, що ми просимо, що воно буде почуте. Тим відповідно, ким це приймається, бо це насправді не є точно рівень району. Збираємо підписи всіх людей для того, щоб відмінили 24 години перебування в Республіці Польща. Від 16 січня до 23 січня ми даємо термін на розгляди заяви. Після цього ми будемо виходити на акції, такі самі мирні, але безстрокові. Ось ми бачимо, що люди пишуть звернення і сьогодні, 16 січня, мали адресувати до Верховної Ради, яка, власне, сьогодні почала працювати. Можливо, це звернення і надійшло. Нам не вдалося сьогодні з'ясувати з депутатами, які є членами Комітету податкової та митної політики. Можливо, сьогодні було так у Верховній Раді не до цього. Але до 23 січня дали такий дедлайн, щоб от вирішити наше прохання, нашу проблему, згляньтеся, або будемо безстрокову акцію, перекриємо кордон і таке інше. Чи варто звернути на це увагу, тому що вони вимагають лише 24 години оцей пункт забрати. Чи змінить він тут щось? Здавалось би, лише один елемент із всього законодавства, всієї зміни. Давайте тоді поговоримо так досить відверто. Якщо ми з податкового кодексу заберемо норму 24 годин, вона нівелює абсолютно всю систему фактично нововведень. Чому? Але ж є 72, тобто ми можемо тоді на 500 раз в 3 дні. Пані, яка відповідала на запитання, вона, напевно, мала на увазі, я так десь підозрюю, ще і тих 72 години. Розумієте, так? Тому що якщо забрати 24, в принципі, якщо залишиться 72, воно фактично нічого не змінює. Тобто залишається тих самих 72 години, про яких ви говорите. Але раз на 500 євро тоді раз в 3 дні, так? А до цього часу ми могли щодня на 500 євро. До 500 євро щодня, так. Тобто, якщо забираємо 24, то виходить... 72 години все рівно залишається. Там написано, в податковому кодексі написано і прописано, що раз 24 години, тобто не частіше ти маєш перетинати кордон, ніж 24 години, раз 24 години, але коли ти перетнув і в'їхав на територію України на протязі там за 25 годин, скажімо, ти не маєш права ще раз їхати в територію України на протязі 72 годин. Зрозуміло. Тобто, навіть тому, що наводили приклад з прикордонних областей, наприклад, ми вирішили з сім'єю купити якусь техніку, так, скажімо, чи пральну машинку, чи холодильник, і поїхали. Тут, власне, оця норма, що за 500 євро перший раз, про неї ще, напевно, ніхто не говорив, десь вона так забута трішки, або не хочуть її бачити ті, хто є противниками цих нововведень. Якщо ми поїхали з сім'єю до Польщі купити техніку, ми
мусимо там наймати готель, жити там 24 години, щоб з цією технікою приїхати в Україну. Тобто, значить, неправильне таке трактування, тому що, ну, читаємо в інтернеті, як бути, що робити з цими змінами, і цим залякують. Тут ми можемо спростувати, бо в нас, звичайних громадян, є право 500 євро. Якщо ми правильно читаємо податковий кодекс нашої держави, то ми можемо бути впевнені в тому, що це стосується тільки обмежень щодо часу перетину кордону. Якщо ми витримуємо термін перетину кордону, ми тоді не повинні хвилюватися, норма 500 євро, вона залишається. І 1000 євро залишається щодо перевезення продукції чи товарів у літаком. Літаком. Так, так, повітряним. Тут дуже важливо, бо ми забуваємо, що тут змін немає ніяких. Якраз щодо повітряного транспорту там змін немає. Там стосується тільки якраз окрім повітряних шляхів. Ну, якщо, в принципі, по великому рахунку, жодним чином не мало би вплинути негативно на звичайних громадян, які не хочуть заробляти на таких перевезеннях, як може вплинути на жителів Тернопільщини, скажімо, щодо товару, щодо вартості імпортних товарів, щодо, так, можливо, їх кількості на території області чи на території країни. Якось ми можемо це відчути такі на увазі? Однозначно. Я думаю, що, напевно, вже ближчим часом ми відчуємо. І коли ми говоримо, що зі сторони держави це є позитивні введення, які стосуються держави, так, то я думаю, що якщо ця норма буде діяти і в подальшому на території нашої держави, то, напевно, все ж таки деякі категорії товарів, які становлять імпорт, чи є імпортними в нашій країні, і, зокрема, в місті Тернополі, вони, напевно, стануть дорожчими. Але стануть дорожчими тільки в тих магазинах, які використовували або застосовували, чи купляли, придбавали товар не зовсім тих людей, які займалися білим імпортом, а займалися якраз оцим сірим імпортом, використовуючи ці схеми 500 євро на човника. Тобто, якщо ми бачимо такі бусики білі, де продають з багажника іноземні товари, то, напевно, ці товари стануть дорожчими, тому що тут буде діяти вже інше право. У мене на обличчі виникла така деяка посмішка через те, що ви зрозумієте одне, можливо, не варто про це говорити, але ламаючи одну схему, ніхто не говорить, що в Україні буде зароджена зовсім інші схеми. Так? Ми можемо й говорити про те, що тут виникають і певні ризики щодо роботи самих прикордонників. Це поле для корупції тепер, так? Прошу? Додаткове поле для корупції. Звичайно. Давайте ви не побачите, що ми веземо. Якщо говорити відверто, ну, можливо і так. Це є один із ризиків, який може призвести до того, що перетинаючи кордон нашої країни, просто деякі недобросовісні працівники митних органів чи прикордонної служби, вони просто будуть закривати очі на кількість товару і на кількість тих речей, які ввозяться на територію нашої країни. Що стосується вашого запитання щодо білих бусів, з яких продається продукція, ну, повірте, що будь-який бус, який в'їжджає на територію нашої країни, що вартість, напевно, того, що він везе, вона, напевно, перевищує навіть тих самих 500 євро на тих кількість людей, які перебувають в тому бусі на той момент, коли цей бус перетинає кордон. Ну, це моя така репліка. Ну, власне, ще одне нововведення податкове, яке мало би вступити в дію також з 1 січня 2018 року, але його відтермінували щонайменше на рік. Це щодо правила «три посилки в одні руки», так вже назвали журналісти та громадські активісти цей закон. Що він передбачає і, в принципі, чи знову-таки торкнеться звичайних громадян, тому що в нас багато заробітчан, Тернопільщина, чи, напевно, найперша область за кількістю людей, які виїхали за кордон, батьки передають дітям посилки, чи нас торкнеться таке нововведення? Ну, дивіться, я плавно перейду до цієї теми. І ще б я хотів навести таку одну репліку, сказати таку одну репліку, що, на жаль, такі хороші нововведення, як я вважаю, ну, вони є позитивними, направду позитивними, хоча вони ламають деякі заробітки певним людям, але вони не мають ще чітко визначеного і запланованого механізму. Тобто, хто буде знати, скажімо, що я увіз 50 євро? Це ж усне декларування, правда? Усне декларування. Хто буде знати, чи я взагалі пустий приїхав? Тобто я ж нічого не декларую. Тобто немає ще фактично конкретної системи механізму фіксації. Чому люди перекрили кордон? І от ми бачили буквально десь
5-10 січня був сюжет по телебаченню, де показували, що автобуси всі в ту сторону стоять і не можуть переїхати. Через те, що є така норма, що потрібно всіх фіксувати на кордоні, вносити паспортні дані, це є нове розпорядження Державної фіскальної служби України, для того, щоб зафіксувати, що такий громадянин поїхав, ну і так далі. Що стосується посилок, 3 посилки в одні руки, загальної вартістю не більше 150 євро. Чому відтерміновано? Я десь розумію, що чиновники нашої країни, зокрема працівники Державної фіскальної служби нашої держави, зрозуміли, що немає можливості на даний момент зафіксувати і механізму, який би дозволив відслідкувати саме 3 посилки вартістю по 50 євро. Тому ця норма була відтермінована. Але, на жаль, на сьогоднішній день це є дуже широка тема, і вона, напевно, є темою цілої передачі, цілої програми, і дуже багато дискусій. Ну, якщо в двох словах, я не підтримую цієї норми, тому що, ну, дійсно, якщо розібратися, посилка для особистого користування в 150 євро в місяць, ну, отут я вже погоджуся. Це може бути навіть будь-який костюм чи будь-який одяг, який пересилається з-за кордону. Це треба розпакувати, тобто митник має розпакувати, подивитися, чи це не 5 айфонів, чи це. Тобто кожна посилка тепер буде розпакована? Фактично так, ні, це неправда, тому що коли ми здійснюємо поштові пересилання на будь-якому пункті пересилання, чи це за кордону в будь-якій країні світу, під час пакування ми декларуємо митну вартість чи фактурну вартість того товару, і вона фактично є зазначена. Якщо ми купляємо десь в якихось магазинах за кордоном, магазин не має права і не може просто надурити ту особу, яка декларує цю вартість, і не може вказати фактично меншу митну вартість. Тому ніхто розпаковувати посилки не буде, ніхто не буде ритися в наповненні цієї посилки. Просто є митна декларація, яка виступає зразу такою квитанцією, де зазначена митна вартість. От і все. Тобто це тут просто. Єдина проблема, що не можна зафіксувати, що, скажімо, на маршалка Тараса прийшло 3 посилки, напевно. Ця система є на сьогоднішній день надзвичайно дороговартісною і фактично нереально ще впровадити. Тобто шкіра вичинки не буде вартувати, якщо це запровадити. Тому, я думаю, вони відтермінували для того, щоб розробити певний актуальний і дієвий механізм відслідковування таких посилок. Хоча я вважаю, знову ж таки, що 50 євро на посилку або 150 євро на місяць, ну, напевно, все ж таки це відіб'ється. Ну, напевно, що так. Ну, я думаю, що потім можна і не лише на одного адресанта, так, а багатьом родині, там, батьку, брату, сестрі, тобто там вже, напевно, інші механізми також будемо шукати. Коли ми купляємо одну річ, але коли ми купляємо одну річ, вона вартує 151 євро, тут вже нічого ми не зробимо. Хоча одне євро, воно буде просто оподатковане. Все, що зверху. 20% ставкою ПДВ. Плюс мита. Ну, поки що ця норма не діє. Кажуть, що з 1 січня 2019 року вона запрацює, а про те, що вже діє саме зараз, ми говорили на початку нашої програми. Нагадую, це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій порі. Кажу вам до побачення.